У обласному художньому музеї відкрилася виставка всесвітньо відомої української мисткині та мистецтвознавця Аркадія Оленської-Петришин. Виставка являє собою низку графічних творів та олійних картин. Народжена в Україні, а саме на Тернопільщині, художниця майже усе життя прожила за кордоном. Її мистецтвом захоплюються у країнах Європи, у США та в Китаї. А от на рідній землі Аркадію Оленську-Петришин визнали лише після здобуття української незалежності. Проживаючи за кордоном, вона постійно думала про батьківщину, зберігала любов до неї, зберігала рідну мову. І прийняття незалежності стало поштовхом до повернення на Україну. Вона постійно приїздила сюди, возила свої роботи по різних місцях, виставки робила і заповіла свій творчий духовний спадок батьківщині. Загалом полотна мисткині можна поділити на 5 періодів. 24 картини, які привезли до Хмельницького представники національного заповідника замки Тернопілля, охоплюють усі періоди творчості Аркадія Оленської-Петришин. Аркадія Оленська-Петришин взагалі митець постійних пошуків. Вона постійно вчилася і шукала чогось для себе, того, щоб їй відповідало її особистості. Вона в неї є декілька періодів її творчості. Це ранні праці, абстрактно-експресивний період, абстрактно-фігуративний, фігуративний і флора листя, флора кактуса. Кожен з періодів має свої особливості. Сірі колючі рослини художниця перетворила на яскраві та особливі. Найбільш таким незвичним для нас є період саме серія кактусів, в якому художниця відображає найбільш різноманіття різних фарб, різних кольорів, форм і структури цих рослин. Взагалі вона ніби вселяє в них, надає їм антропоморфного значення, тобто порівнює їх з людьми. Виставка триватиме у Хмельницькому обласному художньому музеї до 12 лютого. Вхід вільний. Богдана Юсипович, Іван Мовчан для інформаційного випуску.